Тривожне відео опублікували на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій Львівщини. Юна дівчина потрапила під колеса маршрутки та так, що діставали її з-під автобуса рятувальники. Ввечері в диспетчерську службу 101 надійшов виклик про наїзд маршрутного автобуса на пішохода. Коли рятувальники та поліцейські приїхали на місце, то зрозуміли, що ситуація серйозна. Дівчину затисло під автобусом, вона була в свідомості, але сама вибратися не могла. Прийняли рішення підняти автобус, кілька хвилин напруженої роботи. І постраждалу передають у руки медикам. У дівчини численні травми. Наскільки серйозні, встановлять лікарі. Як так сталося, що водій збив пішохода, зараз з'ясовують у поліції.